На вулиці Страчених на попередньому виконкомі дозволили встановлення майданчика. Кому? Кафе «Бочка», вулиця Страчених, 3. Питання вулиці Страчених, тому в принципі воно трошечки не актуальне. У неї просто адреса прив'язана до вулиці Страчених. Я не акцентую. Ви що? Я не акцентую увагу на вулиці Страчених, як на такі, як на назві вулиці. Я не акцентую увагу, я акцентував зовсім інше. Зовсім інше. Це повірно не пов'язано. А «Бочка» Міронової у нас стоїть біля ратуші на площі Рина. А то, що в неї адреса на страху, це не воєнна судьба. Значить, ставлю на голосування проєкт рішення в цілому за прийнятим пунктів 1.3, 1.8, 1.10, 1.14 і 1.18. Хто за, прошу голосувати.